Про участь Європейської партії в об'єднавчих процесах опозиційних політичних сил та перспективи розвитку Мукачівської партійної міської організації – така тема прес-конференції лідера Європейської партії України Миколи Катеринчука за участі голови та представників Мукачівського осередку. Офіційно ми зареєстровані 3 вересня 2015 року. На сьогоднішній день наша організація нараховує 45 членів партії. На сьогоднішній день ми активно працюємо, слідкуємо за діями влади і вносимо свої корективи. Далі говорили про наболіле – реформи діючого уряду та проблеми, власне, українців. 140 реформ, які пройшли в нашій країні за наші з вами гроші, а це 3 бюджети українських, саме в кожній хаті побудували замість затишного сімейного життя, от, знаєте, таку боротьбу за виживання. І це не можна назвати рухом вперед, це не можна казати про якісь перспективи, це більш нагадує на знущання над населенням. Микола Катеринчук наголосив, люди просто не витримують жити по-новому. І окреслив вектор виходу із такої ситуації. Об'єднання, переговори з рухом нових сил, переговори з Демальянсом, переговори з самопомощю. З громадянською позицією Гриценко вже домовився, що ми спільно йдемо і ведемо всіх на спільній платформі до президентських, парламентських і місцевих виборів. Тому що не бореться корупція, її не можна побороти одним законом. Люди мають це повірити, люди мають це підтримати. І скільки б не приймали антикорупційне законодавство, якщо на місцях сидять корупціонери, нічого не буде. Якщо в уряді сидять корупціонери, нічого не буде. Лідер партії каже, до діючого уряду мають 3 першочергові вимоги – антикорупційний суд, нова виборча система та закон про імпічмент президента. Далі продовжили у формі діалогу. Які на вашу думку, є актуальні проблеми Закарпаття? Відсутність нормальної води і каналізації. Ми готові надати ряд іноземних компаній, які готові за свої гроші розробити проєкт каналізації, потім представити разом з владою це на кредити ЄБРР або Світового банку для того, щоб це питання було вирішено. Обговорили і проблеми міста Мукачева. Фінансування на ГЕС є, а фінансування на те, наприклад, щоб реконструювати термальні води, басейн ДЮСШ, яким можуть безкоштовно користуватися діти, пенсіонери, інваліди, оздоровлювати себе, коштів немає. Мукачівська влада закупила автобуси, так, є різна інформація, що вони нагріли на тому руку, але, звичайно, ми надіємося, що так, це неправда. Політику організації підтримують 27 партій ЄС. Спільно планують відстоювати позицію демократичної європейської України.